Конституционное реформование и партийное будовництво. Проведение диалоговых пляцовок протягивается. Сегодня отбылося черговое посяджение у Гомелі. У зале Гомельского областного громадско-культурного центра собрались и представники улады разных узровнів, юристы, представники политических партий, а так само ученые. Науковая суполка не перший год обмерковывает возможность унесения змен у Конституцию. Життё не стоит на месте, тому правовые и нормативные документы потребуют адаптации под існуючие реалии. У ліку питання у державная мова, сімейні каштовності, їх правові аспекти, проблеми громадянської супольності, зміни у структури судової, законодавчої і виконавчої улад, їх суадносини. У кожного з удільників є власні пропонови для обміркування. Структурування органів місцевого управління і самоуправління, оскільки мені ця тема ближче, і я вважаю, наприклад, є різні позиції по поводу соотношення виконавчої і исполнительной власти и гражданского общества, местного самоуправления в том числе. Я считаю, что его нужно больше поддерживать. Необходимо вносить законы, изменения в закон о местном управлении и самоуправлении. И не только в закон, но каким-то образом активизировать все-таки наше население. Спікери підкреслюють, основна мета зустріч – продемонструвати громадськості у пріоритеті мирний діалог. У переломні моменти розвитку країни пошук компромісів – необхідність. Сьогодні ми показуємо, що существує і необхідно обговорювати всі ці степени на развитие нашего как правового, так и в целом общества на мирных площадках, где собираются профессионалы, люди своего дела, специалисты, для того, чтобы в дальнейшем общество наше жило по тем правилам, которые будут закреплены в основном в законе Конституции. И сегодня будет выбираться как бы мнение всех людей.